Виставка налічує 70 робіт. Майстриня розповідає, захоплюється рукоділлям з 1992 року. Сьогодні Лідія Сріянс представила три різні техніки. Перша – це вишивка в рядок. Центральний стенд з білими картинами. На синьому фоні – в'язання на п'яти гачках, мережево. І на чорному фоні – коклюшечне мережево. За фахом Лідія Сріянс – інженер. Втім, своєю улюбленою справою вважає саме рукоділля. Говорить, роботи потребують багато часу та сил. Роботи у мене всі дуже трудомісткі. Над одним білим ось полотном працювала близько півроку, буває і більше. Тому займає це все дуже багато часу. Світлана Романенко – відвідувачка виставки. Говорить, зацікавилася творчістю Лідії Сріянс, бо побачила рідкісні для Миколаївщини техніки. Дивовижні роботи, які не зовсім характерні для нашої області. Багато жінок займаються в'язанням, вишивкою. Напевно, цю техніку, яку показує майстриня, нею можна тільки захоплюватися і пишатися, що Миколаївщина багата на такі таланти. Переважна більшість відвідувачів виставки – жінки. З естетичного боку це взагалі чудово. Це просто незбагненно. Нам дуже подобається. Ми задоволені, що прийшли на цю виставку. Майстриня каже, працює для власного задоволення. Це мені потрібно для душі. Настільки потрібно. Ось так, як дихають, п'ють, їдять, так і для мене потрібно це, як повітря, ця техніка. Якщо я не займаюся рукоділлям, то вважаю, що цей день пропащий. Виставка триватиме до 6 березня. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.